Цього вечора українці вже вдруге зустрічатимуть Новий рік, а зранку в оселі завітають засівальники з побажаннями добра і злагоди. Як зустрічатимуть Старий Новий рік тернополяни та що кажуть про цей праздник священнослужителі у сюжеті Ірини Худоби. У ніч на 14 січня в Україні відзначатимуть Новий рік за старим юліанським календарем. Традиційно в цей вечір сім'ї збираються у своєму домі, дякують Богу за прожитий рік, просять благословення на прийдешній, а також обмінюються вибаченнями і побажаннями. Один одного вітаючи, маючи спільну трапезу, спільно колядуючи, вони в такий спосіб проводять той вечір в родинному колі. Кажуть, що це тут ніби є, відбувається другий святий вечір. Однак в нашій Галичині це не є другий святий вечір, в нас називається другим святим вечором саме на вечір'я праздника Богоявління. Тернополяни, яких зустріла наша знімальна група, запевняють, що Старий Новий рік відзначатимуть. Здебільшого вдома, у колі близьких людей. Так, як і той Новий рік з шампанським, канапочки з ікрою, з мандаринки, салатів. Традиційно. Або з батьками, або з такими найріднішими друзями. Дома, в кругу сім'ї. Ялинка є, стіл накритий, що ще, гостей повна хата, що ще треба. Також завтра християни вшановуватимуть святого Василія Великого, чия богословська спадщина, за словами отця Олега Харишина, становить неабияку цінність. Крім того, відзначатимуть 14 січня ще й свято обрізання Господнього. Принесли його в храм згідно тої єврейської традиції, його було обрізано і так дано йому ім'я, ми кажемо ім'я, яке понад усяке ім'я, тобто Ісус, що означає Месія. Назнаменовано через отримання цього імені на цю життєву дорогу відкупительства і спасіння людського роду. До слова, традиційно зранку 14 січня по домівках ходять сівачі. За словами отця Олега Харишина, засівають здебільшого хлопчики, хоча можуть це робити і старші чоловіки. Використовують зазвичай пшеницю, яка, пояснюють священнослужителі, має свій символізм. Важливо у цій традиції є одне, що людина ходить і віншує, тобто говорить дійсно слова благословення, слова добрих побажань, коли сіється зерно. Звичайно, символізм зерна ми розуміємо, тому що Христос дуже часто проповідує, використовуючи цей символ, символ зерна. Тобто це є зерно, яке покликане завмираючи дати життя більшій кількості зерна. Відтак, кажуть духівники, приймаючи засівальника, люди покликані прийняти у своє життя Божу благодать, а також намагатися в новому році змінити себе на краще і наблизити свою душу до спасіння.